у Смілі вперше відбувся відкритий чемпіонат судномодельного спорту. Змагання організували і провели на міській набережній. Учасниками стали команди з Миколаєва, Одеси, Вінниці, Харкова, Києва, Сміли, Кропивницького. В Смілі ще наприкінці 80-х років була добра традиція в цьому виді спорту. Були спортсмени і були ми чемпіонами України. Ну, але потім так сталося, що трошки заглохло, але зараз я дуже радий за хлопців, що все ж таки є відродження. І саме на цьому водоймі. Тому що, як я знаю, це на цьому водоймі в 68-му році був проведений чи етап Кубка Європи, чи якісь європейські змагання з водномоторного спорту. І дуже безпечна ця водойма була на той час. Тому є в Смілі славні традиції, я дуже задоволений, що це воно тут є і воно відроджується. Більше 100 класів моделей, і вони поділені на різні групи. В даному випадку це група називається ФСР, це швидкісні моделі з двигунами внутрішнього згорання на тривалі гонки з багатою численністю. Це групові гонки, тобто це контактна групова боротьба. Крім цього, ми займаємося ще і яхтами, і такими ж самими швидкісними моделями, тільки з електродвигунами. Є копії, є кордові моделі, тобто їх безліч. Судномодельний спорт складний, адже насамперед він технічний. Потребує чимало зусиль, завзяття, старанності і дбайливого ставлення до копіткої роботи. Та ще й чималого фінансування, адже середня вартість однієї моделі сягає від $1000. Досвідчені судномоделісти запевняють, що у цьому спорті успіху досягають лише фанати своєї справи. Прежде всего, усердием. То есть, если желание есть у ребенка заниматься, вот если ребенок приходит ко мне, там бывает, и он уже и паяльник в руках держит, то есть, его вот показал два раза. Вот Васе не надо было показывать два раза. То есть, он вот, на второй раз он уже делает то, что должен. Он халтурит иногда. Но это уже, ну как это, желание, ну как бы пойти другим путем. Вот он сегодня шуруповерт приспособил к помпе, которая ручная. Он говорит, мне лень крутить, он ее, ну как, это, ну надо, понимаете, то есть к этому или приходит, или не приходит никогда. Вот эта способность, она, понимаете, то есть, она формируется как бы в процессе как-то какого-то очень короткого периода, а потом ребенок уже не в состоянии это освоить. Поэтому ему нужна вот эта вот база, вот какой-то вот навыков каких-то, то есть ну, житейских, что ли, скажем так. Сміло на чемпіонаті представляли керівник та вихованці судномодельного клубу «Швидкість», що діє при міському будинку дитячої та юнацької творчості. Найменшому смілянському судномоделісту виповнилося лише 9. До змагання, розповідає, він готувався ретельно. Спочатку ми її настраювали, потім ми її ще коли починали ходити на ній, теж настраювали. Це вже третє змагання сина. Він участвує дуже в захваті, вся сім'я в захваті. Ну, два рази вони їздили під Київ. Але дуже подобається, будемо продовжувати займатися, бо це змагання дуже подобається дитині і сім'ї. Сім'я відпочиває, хвилюється, держимо кулачки. Судномоделісти чи не єдині спортсмени, котрі одночасно є глядачами, учасниками змагань і механіками. Окрім гарно підготовленої якісної моделі, важливими є тактика керування, вміння тримати дистанцію та лавірувати між перешкодами на воді. Адже представлені на чемпіонаті моделі мали змогу розвивати швидкість до 60 км за годину, а радіус повороту становив від 2 до 4 метрів. Коли моделі великі, 27 кубиків, доволі цікаво завести, дивитися, як вони йдуть. Получаешь дозу адреналина, эмоций. А сейчас, вот сейчас у нас будут запускаться более мелкие модели, но по группам. То есть мелким, маленьким чемпионом маленькие модели, большим побольше уже. Я, допустим, перевелся недавно в тех, кто на больших моделях. Все остальные просто взрослые люди, которые уже в этом спорте давно и трудно довольно. У Європі для судномодельного спорту створюють навіть спеціальні штучні водойми. У Смілі ж не варто нічого вигадувати, кажуть досвідчені судномоделісти. Тясмин цілком підходить для розвитку цього виду спорту. Замечательно здесь. Мостик длинный, вода хорошая, волны большой нету.
как-то и так. Это важно, да? Ну да, потому что когда волна, это скачки еще те получаются. Ищем же новые места, потому что под Києвом проводят места, но там тоже есть вопросы. Масу драйву і задоволення отримали цього дня не лише учасники змагань, а й глядачі, котрі цими вихідними відпочивали на набережній. Дуже видовищно. Прийшов з дочкою, сином. За кого конкретно, за когось вболіваєте, чи вперше прийшли подивитися? За смілянську команду. Тримаєте кулачки? Так. Техніка, кількість учасників, що приїхали з усієї України. Нашу сміл. Окрім змагань в різних класах судномоделювання, на набережні організували і показові виступи радіо-яхт. Радіо-яхти – це самий старий модельний клас, ну, діючий. Змагання вперше були проведені десь всередині 19 століття в Англії. І з того моменту от, основні розміри одного класу міжнародного збереглися. Тобто це от є такий самий старий клас. Я не беру виставки моделей копій там якихось, а саме клас діючих моделей. От. В світі доволі таки він розповсюджений. Бачите, тихо, спокійно, але гонки не менш напружені. Коли 20 осіб в одному перегоні, це дуже складно. А правила перегонів – це правила перегонів великих яхт. Тобто різниці нема, тільки є різниця в стартовій процедурі. Дистанцію 400 метрів учасники чемпіонату долали із задоволенням. Хтось тішився результатами, хтось робив висновки, як удосконалюватиме свої моделі в подальшому. У нас от практично основних, то у нас 3 чоловіки так виступає. Більше ми просто не тягнемо, розумієте, все впирається, це технічні види спорту, все впирається в фінансування. Я вам скажу, говорю відверто, якщо буде все налагоджено, буде техніка більш краща і все, і можна робити дуже хороші результати. І робити команду більш обширну і більше класів брати для виступу, рівень можна піднімати. По завершенні дводенних змагань на воді учасників відкритого чемпіонату судномодельного спорту чекала феєрична церемонія нагородження. Неодноразово на найвищу сходинку п'єдесталу піднімались і сміляни. В загальному ж командному заліку Сміла посіла 2 місце. Серед юніорів перемогу вибороли харків'яни, а серед дорослих команд першість здобула команда Віннера з міста Вінниця.